вакцинацію від COVID-19 обласний бюджет, програму «Велике будівництво» звітували у Дніпропетровській облдержадміністрації. В регіоні цьогоріч зводитимуть та реконструюватимуть майже сотню об'єктів. Вже 200 медичних працівників Дніпропетровщини вакцинувалися від коронавірусу. Минулого тижня ми отримали вакцину від COVID-19 і розпочали кампанію з вакцинації. На Дніпропетровщини прибуло 37,5 тисяч доз вакцини. Це розробка Оксфордського університету та британської компанії AstraZeneca. Препарат виробили в Індії. Він офіційно зареєстрований в Україні і схвалений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Перше щеплення робили медикам 21-ї інфекційної лікарні у Дніпрі. Загалом на першому етапі щеплення зроблять майже 18,5 тисяч людей. Найперше тих, хто у зоні ризику. Це медики мобільних бригад імунізації, ковідних госпітальних баз, швидкої допомоги. Кожен отримає 2 дози вакцини. Боротьба з епідемією триває, ситуація в регіоні контрольована, додав Володимир Орлов. І до інших тем. Минулого тижня на сесії обласної ради прийняли зміни до бюджету 2021. Затвердили список інфраструктурних об'єктів регіону, які будуть модернізувати та будувати. Робота розпочнеться по всій області. З'являться сучасні школи, дитсадки, амбулаторії, лікарні. Серед запланованих об'єктів – спорткомплекси, басейни, стадіони. Будемо ремонтувати дороги. Роботи розпочнеться тільки то дозволить погода. Більшість запланованого втілюватимуть за програмою «Велике будівництво». Саме інфраструктурі та її розвитку був присвячений 3-й всеукраїнський форум «Україна-30», який минулого тижня проходив в Києві. Один з наймасштабніших проєктів програми нині реалізують на Дніпропетровщині. В області вперше за 30 років з нуля будують трасу на Київ. Вже готові 28 кілометрів автошляху, лишилося ще 29,5 кілометрів. Серед найважливіших проєктів програми – спорткомплекс «Металург» у Кривому Розі. Наразі там тривають демонтажні роботи. Після завершення реконструкції це буде сучасний стадіон європейського зразка. 1 березня стартував вже 4-й всеукраїнський форум «Україна-30». Він присвячений розвитку правосуддя. Об'єктив Нобель ТІВІ. Станом на 1 березня в Дніпрі зареєстровано 35,004 випадки захворювання на COVID-19. З них 888 – ті, що занедужали минулого тижня. В обласному центрі протягом останньої доби зафіксовано 120 нових випадків захворювання. Наразі амбулаторно лікуються 1288 хворих. У стаціонарах перебувають 397 осіб. У 21-й міській лікарні перебуває 130 пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірусної інфекції. У 16-й лікарні – 71 пацієнт, у 4-й міській лікарні – 36 пацієнтів, в 6-й лікарні – 44 пацієнти з діагнозом коронавірусна інфекція, в 9-й лікарні – 50 пацієнтів, в 11-й – 49 і у 6-й дитячій міській лікарні перебуває 17 маленьких пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція. У перший день весни відзначають Всесвітній день імунітету, нагадують лікарі, і закликають належним чином дбати про свій організм. Перебувайте якомога більше на свіжому повітрі, повноцінно харчуйтеся та відпочивайтеся. Будьте фізично активними, бережіть себе та не займайтеся самолікуванням. Об'єктив Нобель ТІВІ. Рятувальники та поліція підбили підсумки тижня. За звітній період на лінії 101 та 112 надійшло 19679 викликів від громадян. Надзвичайниками знешкоджено 5 застарілих боєприпасів. За тиждень виникло 76 небезпечних подій та сталося 67 пожеж. 40 виникло в оселях громадян, 13 – у житловому секторі, 7 – нежитловий сектор. 3 на об'єктах господарювання, 4 на транспорті та 13 в екосистемах. На жаль, за звітній тиждень є постраждалі та загиблі на пожежах. 1 березня, вже початок у нас весни з вами, в 7 ранку надійшло повідомлення про пожежу. На пожежі було знайдено обгоріле тіло господаря приватного будинку 1939 року народження. У чоловіка зайнялося ліжко, домашні речі поряд з цим ліжком. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. 66 разів надзвичайники виїжджали надавати допомогу. Врятували 27 осіб, з яких 4 діти. На надзвичайні випадки на воді рятувальники залучалися тричі. Було
врятовано 8 осіб. В місті Дніпро, Новокайдацький район, надійшло повідомлення, що неподалік Кайдацького мосту у нас 6 рибалок відкололися та дрейфували на крижині. Також багато хто відео це бачив. Ну, на жаль, після того, як рибалок врятували, вони продовжили те, чим займалися рибалити. Потепління призвело до стрімкого таяння льоду на водоймах, та мешканці Дніпропетровщини продовжують випробувати кригу на міцність. 4 таких екстремалів врятували патрульні цими вихідними. Отримали патрульні інформацію про те, що компанія людей, гуляючи по замерзлій річці Дніпро, на косі провалилась під лід. Поліцейські перебували неподалік місця пригоди, тому за лічені хвилини прибули на виклик. Охоронці порядку побачили відразу 4 осіб, серед яких 12-річний хлопчик, що знаходиться у холодній воді на чималій відстані від берега. Не гаючи часу, кинулись на допомогу. Разом із небайдужими громадянами, спільними зусиллями, вдалося першим дістати з води хлопчика. Потім за допомогою драбини та мотузки надали допомогу ще 2 громадянам. І далі поліцейські почали рятувати 4-го чоловіка. Він знаходився трошки подалі від інших у воді. Коли патрульні підповзли до нього, той вже був без сил і казав, що не може рухатись. Йому кинули мотузку та попросили триматись за неї щосили. Врешті-решт поліцейським вдалося витягти чоловіка на міцну кригу. Потім вони обережно попрямували до берега і пізніше всім учасникам надали медичну допомогу, лікарі швидкої, які вже чекали на березі. Тож, протягом тижня патрульною поліцією відпрацьовано 2329 викликів, складено 2461 адміністративний матеріал. З них майже 2000 за порушення правил дорожнього руху. За звітний період в області сталося 176 дорожньо-транспортних пригод, 18 з потерпілими. На дорогах області патрульними було виявлено 102 водія із ознаками алкогольного сп'яніння та складено на них відповідні протоколи. Із 7 заявлених пограбувань по гарячих слідах патрульні розкрили 6. Всі заявлені 17 крадіжок по гарячих слідах було розкрито. Також за минулий тиждень було зафіксовано 15 бійок та 164 сімейні сварки. Об'єктив Нобіль ТВ. У Дніпрі обрали переможців конкурсу перевізників на міських автобусних маршрутах. На конкурс було виставлено 17 маршрутів. Переможців визначено з 8 з них. Це 34-й, 111-й, 37-й, 40-й, 64-й, 64-й Г, 153-й та 127-й. З усіма переможцями буде укладено договори терміном на 5 років. На деяких маршрутах до середини травня замінять автотранспортні підприємства та транспортні засоби. Маршруту 40-му замість звичайних спринтерів буде мікс з автобусів середньої міськості та пасажирських спринтерів з підвищеною міськістю, тобто замість 18, 25, 27 пасажирів. По маршруту 64Г буде поступовий перехід на автобуси великої міськості в повному складі, та по маршруту 127 також буде перехід на автобуси великої міськості. Щодо ремонту трамвайних колій, то роботи триватимуть протягом року. Найбільш проблемні ділянки ремонтують вночі, щоб не зупиняти рух. Очікуємо фінансування, наприклад, на наші переїзди, тобто перетини між трамвайною колією та дорожнім полотном. Наприклад, один з найпроблемніших – це верх вулиці Робоча та перетин з вулицею Криворізька, тобто там, де дуже велика проблема є. Тобто очікуємо фінансування, будемо поступово ремонтувати в цьому році як щонайменше 17 таких перетинів, які є проблемою не тільки для трамваю, але й для автомобілістів. А також найбільш проблемні ділянки виділеної окремої смуги трамвайної колії. Зараз погодні умови вони сприяють тому, що ми розпочинаємо більш активні ремонти. У 2021 році заплановано замінити більше 4,5 кілометрів трамвайного полотна. Об'єктив Нобель ТВ. Екологи закликають не збирати і не купувати первоцвіти. Торгівля рідкісними видами рослин та тими, що зникають, є порушенням низки законів. Про рослинний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про Червону книгу України. При зриванні стебла з 3 квітками гине 45-60 стебел рослини. Щоб виростити повноцінну дорослу квітку з насіння, необхідно 7-8 років.
То ж задумайтеся, потрібно чи не потрібно зривати ранньоквітучі рослини. У міськраді поінформували, за один екземпляр незаконно добутої рослини передбачена відповідна компенсація за її знищення від 37 до 62 гривень, залежно від виду. Кожен день проводяться. Щодня проводяться рейди з виявлення стихійної торгівлі квітами, а також первоцвітами. При виявленні порушників викликаємо представників поліції та складаємо адміністративний протокол за статтею 152 «Порушення правил благоустрою». Штраф у такому випадку від 340 до 1360 гривень. Якщо ви стали свідками торгівлі первоцвітами, прошу звертатися до комунального підприємства «Благоустрій міста» за телефонами, які ви бачите на своїх екранах. Об'єктив «Нобель ТВ». На початку тижня погода в регіоні визначається антициклональним впливом. За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура березня на Дніпропетровщині на 2 градуси буде вище від норми, та опадів протягом місяця випаде біля норми. Завтра, 2 березня, мінлива хмарність без істотних опадів, вітер західний 7-12, в день пориви до 15-20 метрів за секунду, температура по області вночі від 0 до 5 морозу, в день від 2 до 7 градусів тепла. 3 березня хмарно з проясненням, місцями по області дощ, вночі з мокрим снігом, вітер північно-західний 7-12, пориви 15-20 метрів за секунду, температура вночі від 2 морозу до 3 тепла, в день від 3 до 8 градусів тепла. 4 березня хмарно з проясненням, опади припиняються, вітер південно-західний 7-12, знову ж пориви до 15-20 метрів за секунду, температура вночі від 0 до 5 морозу, в день від 7 до 12 градусів тепла. 5 березня у зв'язку з проходженням атмосферних фронтів на Дніпропетровщину знову прийдуть дощі, навіть із мокрим снігом, щоправда, вночі. Проте в день буде тепло без опадів. Вночі від 0 до 5 тепла, в день 3-8 градусів тепла. І схожий температурний режим, але без опадів, очікується і 6 березня. Вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день 1-6 з позначкою плюс. На першу половину березня синоптики прогнозують нестійкий температурний режим. Прихід весни на Дніпропетровщині, за прогнозами, слід чекати у першій декаді місяця. Об'єктив «Нобель ТВ».